Чернівчани бояться енергетичного диктату підприємства монополіста Чернівці Обленерго. За круглим столом представники комунальних господарств, підприємці та громадськість намагались дійти порозуміння з головою правління ПАТ Чернівці Обленерго Олексієм Шакетою. Найбільш жваве обговорення викликала ситуація з комунальним підприємством Чернівці Водоканал, заборгованість якого становить майже 50 мільйонів гривень. Через це енергетики обмежили електропостачання підприємства, заявивши, це чекає всіх боржників. Зараз тариф на водоканала вищий, ніж необхідний. І йде мінусове коригування. Це при тому, що в інших областях дотації складають від десятки до сотні мільйонів гривень. Тобто я вже задаю питання, чому ми, люди, які живемо в Чернівцях, платимо за воду більше, чому підняли тарифи і разом з тим 50 мільйонів боргу в компанії, мається на увазі Обленерго від водоканалу. Представники Чернівців водоканалу кажуть, такі проблеми були й раніше, проте завжди вдавалось дійти порозуміння. Чому зараз енергетики вдаються до таких погроз, невідомо. За словами керівника Чернівців Обленерго, для нормального функціонування підприємства не вистачає коштів. Все впирається якраз у ті 50 мільйонів гривень боргу. Саме тому звинувачують водоканал у всіх проблемах енергозабезпечення краю. Однак, коли мова зайшла про раптові та необґрунтовані відключення житлових районів, визнає, недопрацювали. Зокрема, жителі Ленківців Садгіївського району, не маючи боргів та не залежачи від водоканалу, залишаються без електрики вже третій день. Перше, я приймаю цю критику в свій адрес. Дійсно, можливо, є тут наше недопрацювання. Слушне зауваження. Я не хочу оправдовуватись, не хочу себе вигорожувати. Відповіддю монополіста на всі такі недопрацювання став борг міського водоканалу. Мовляв, саме через це досі не замінили ще румунські електромережі та не відремонтували електричні підстанції. Однак, звинувачуючи підприємство в непрозорій роботі, Обленерго теж має що приховувати. На запитання журналістів про те, хто є співвласником компанії, Олексій Шакета не дав чіткої відповіді. Є 25% плюс одна акція – це державна власність, 40% – це West Energy International Україна, яка зареєстрована в Нідерландах. Все. Хто далі, що стоїть? WS Energy International Україна. Я зараз не готовий сказати, чи це 300. Ну, у нас 1300 акціонерів, 1270 чимось. Про те, що нібито власником компанії є російський мільйонер Бабаков, Шакета запевняє, що чує вперше. Не зізнався він і про розмір своєї заробітної платні. Якщо вас... Я маю право не озвучувати. Ні, ви дані, маєте дані. Право, ви монополіст. Ну, значить, якщо б я був державний службовець, я би мусив дати декларацію. І ви не скажете, так? Ні. Ми все рівно. На думку секретаря міської ради Ярослава Кушнірика, сумнівним є і процес безкоштовної передачі електричних підстанцій у власність комунального підприємства. Чернівці Обленерго відмовляється брати на баланс трансформаторні підстанції, змушуючи громаду безкоштовно передавати ці об'єкти у їхню власність. Пояснюється тим, що тільки після цього будуть їх обслуговувати. За такою схемою підприємство працює вже цілий рік. Була певна група посадових осіб, яка прикривала Чернівці Обленерго. Що я це говорю? Тому що була створена тимчасова комісія Чернівобласної ради, яка не працювала рік цілий. Рік не працювала, тепер нас зібрали. Пана Шакета не було на комісії, комісія відмовилася працювати. Депутат обласної ради назвав такі діяння Чернівці Обленерго злочинною схемою. За його словами, структура, яка отримує подарунок від когось, повинна сплатити податок, що не робиться у випадку з Обленерго. Шакета, в свою чергу, запевнив, що не чіпатимуть такі підстанції. Після сьогоднішнього круглого столу було прийнято рішення, Обленерго не бере жодної підстанції ні у власність, ні на баланс. Все. Нагадаємо, що голова правління ПАТ Чернівці Обленерго входить в склад комісії, яка перевірятиме прозорість роботи комунального підприємства Чернівці Водоканал. Однак, виходячи з обговорення, невдовзі перевірка комісії чекає і на Чернівці Обленерго. Іван Бучулинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.